Я ніколи не виходжу з дому без укладки, тому в мене часто запитують, чим саме я її роблю. В мене фен-щітка Philips серії 7000. В комплекті є 3 насадки різного діаметру з натуральною щетиною кабана і окрема насадка для локонів з висувною щетиною. Саме на неї виходять пружні і блискучі локони. Укладка займає буквально 10 хвилин перед виходом, а волосся після укладки залишається гладким і блискучим. Мені подобається, що тут є регулювання швидкості, температури і окремий режим Care+. Він працює на комфортній температурі, тому волосся не перегрівається і завжди виглядає доглянутим.